тренінг із інклюзивної освіти відбувся у Запоріжжі. Третій за ліком цього разу зібрав представників галузі з Херсонської, Чернівецької та Кіровоградської областей. Спеціальний курс викладали для 36 фахівців із трьох областей. Протягом трьох днів вивчали досвід Запорізької області з впровадження там інклюзивної освіти. Два роки тому на Запоріжжі діяли 4 школи з інклюзивною формою навчання. Нині таких закладів 121. Отримані по завершенні знання слухачі тренінгу мають передати колегам. Ми дуже вдячні вчителям загальноосвітніх класів, які беруть в свій клас дитину з особливими освітніми потребами. І тричі ми дякуємо тим вчителям, які чесно кажуть, я не можу зробити цю роботу. Тому до кадрового підбору теж треба підходити дуже виважено і продумано. Команда на рівні школи повинна вирішувати всі ці проблеми задля того, щоб дитина, незалежно від того, є в неї ці особливі потреби чи немає, щасливою приходила у заклад освіти, здобувала відповідну освіту, відповідно до своїх можливостей, і потім така щаслива йшла додому, щоб вона не була в казенному закладі і навчалася у закладі освіти, який знаходиться найближче до місця її проживання.